Відчайдушні поєдинки за суперприз. На шкільному турнірі з футзалу на Кубок міського голови та НФК «Урган» завершився перший тур основного раунду. У боротьбу включилися найсильніші команди проекту. В рамках другого дня етапу матчі зіграли учасники золотої та срібної ліг. 10-та школа обіграла 11-ту із рахунком 4-0. 5-та школа виборола перемогу у 16-ї. Фінал поєдинку 2-0. Цікаво грати, тому що я люблю грати в футбол. І для мене, мені це приносить задоволення. Хочемо закупити для школи новий спортивний інвентар. Крім того, у рамках ігрового дня відбулося нагородження найкращого бомбардира турніру. Ним став Максим Федорко з першої школи. Я забив 22 гола, мені це дуже сподобалось, всім моїм родичам теж сподобалось. Ну і гарні пощади. Далі на футзальний турнір чекає невелика перерва. Спортсмени матимуть змогу відновити сили, а з нового року із ще більшим завзяттям включиться у боротьбу за шкільну мрію. Це вже є останній тур в цьому році календарному. Вже зустрінемось після свят в другому ігровому дні. І я думаю, що наші чекають запеклі цікаві поєдинки. За підсумками ігрового дня перемогу у поєдинках здобули 10-та, 5-та, 1-ша, 21-ша та 19-та школи, а також гімназія номер 2. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.